Що ти зробив? Зехра? Джансу! Привіт, Джансу! Блін, йди в свою кімнату, починай складати речі. Я потім прийду, допоможу. Добре. Знову Феріха. Приїжджав отой на мотоциклі, а потім Емір погнався за ним. Він поїхав за ним слідом. Пане Левент, мовчить. Пане Левент, гляньте сюди. Пане Левент. Емір тепер буде боротися за цю нахабну брехуху. Вона теж кинулася за ними. Буде там кайфувати від того, що через неї б'ються. У мене зараз зустріч. Мені пора йти. Геть забула. Тато, мабуть, забув вимкнути свою музику і пішов собі. Он як. Пані Софія, я давно хотіла вас спитати, а звідки ви родом? Я ж уже казала вам, з Бельгії. Ні-ні, я не про це. Я маю на увазі, звідки родом ваш батько. Він же з Туреччини. Я навіть нічого не можу вам на це відповісти. Я бачу, ви любите нашу культуру, нашу кухню, наші пісні. Тому й захотілося у вас спитати про це. А, ця пісня з вашої батьківщини? Не знаю, просто вона дуже гарна. А ви її знаєте? Так, знаю. Пам'ятаю ще з дитинства. Вона мені справді дуже подобається. А... Гроші. Спасибі. Бувайте. Я вже піду. До побачення.
Тату, ти що, з нею граєшся? Відповідай уже. Будь ласка. Алло, пані Санем. Поклич Левента. Він зараз... Що ти з ним зробила? Га? Вони побилися? Розповідай. Він в нормі, буде в нормі. Не хвилюйтеся. Що ти таке кажеш? Як це буде в нормі? Фаріхат іде. Який він лікарні? Поговорила з фейковою мамою. Кому з вас він потрібен більше? Можеш захворіти. Захворіти? Чудово. Я знаю, ти цього не хотів. Випадковість. Краще тобі не знати, що я хотів. Що ти собі думаєш? Що за вигадки? Я там просто... Ти там просто прибирала яхту. Щоб легше було брехати. Міра, я чудово бачу, як тобі боляче з обличчя. А тобі ні? Ця твоя вдавана невинність не приховає всього бруду. Вам потрібен я. Фаріха, де Левент? І що з ним? Він там. А я тебе недооцінила. То от яка ти небезпечна. Дуже небезпечна. Пан Левент там. Халдуне, у мене сьогодні була така жахлива мігрень, тому я приїхала сюди. Санем, чому не до свого лікаря? Хто знає, що це за лікарня? Мені порадили тут одного лікаря, то я до нього. А як ти мене знайшов? Коли я паркував машину, то побачив тебе. Я хвилювався. Значить, ти хвилювався? Та замість того, щоб подзвонити, ти поїхав за мною? Правильно? Я злякався, чи нічого не сталося. Ясно. Ходімо. Санем? А лікар? Його нема. Я питала. Богу поміч, Люба. Здрастуй. Я бачу, що ти була на базарі. Так, була на базарі. Гюльсун скоро почне вчитися, то я їй дещо купила. Гюльсун, іди подивися. Якби ти сказала, я б теж пішла. Я ж краще знаю смаки своєї доньки. О, тітко, яка красива. Подобається? Так, дуже подобається. Мамо, глянь, що тітка мені купила. Це дуже гарно. Мені так подобається. Піду зразу примірюю. Іди, звісно, йди.
Якби не ти, я не змогла б працювати. Я поспішала, щоб усе встигнути, але вирішила все ж таки забігти на базар. Довго не було автобуса, тому я так пізно. Пробач мені. Мабуть, ти дуже стомилася. Фаріха так і не прийшла, ми приготували вечерю. Так. Я перевдягнуся і прийду, допоможу тобі. Я швиденько. Не поспішай, ми все зробили. Я дещо купила твоїй доньці. Що, я сама не можу купити чи що? Ой, Аллах. Ой, Аллах. Номер вимкнений або не обслуговується. Передзвоніть, будь ласка, пізніше, чи залиште голосове повідомлення після сигналу. Феріха знову не відповідає. Ай, господи, навіть не знаю, за що мені спершу хвилюватись. Еміра, я чудово бачу, як тобі боляче з обличчя. Дарма ви не послухалися. Треба було залишитися в лікарні. Та ну, Фаріха, я живий. Я не знала, що Емір вирішив помститися. Чому ви не сказали мені? Хіба у тебе мало інших проблем? Дякую вам, що ви не заявили на нього. Фаріха, ти не мусиш дякувати. Навіть якби не ти, я не став би заявляти. Чому? Він вас ледь не вбив. Ми з ним обидва винні. От і все. Пані Саним теж була в лікарні. Вона переживає. Ясно. А зараз виклич собі таксі. Пане Левент. Іди. Ви лежіть. Пане Левент! Мовчіть! Пане Левент! Гляньте сюди! Чим усе це скінчиться? Він живе тепер на горі, постійно тут крутиться. Мехмеджа щодня його бачить. Що буде далі? Він хороша людина. Насправді він не такий. Феріха, іди порознось рахунки за комунальні послуги. Стоп, заспокойся, тепер усе скінчено, все, іди.
500, 600, 700. Мило. Скільки він нам надіслав, уявляєш? Ай, тітко, це просто плата за те, щоб ми мовчали. Не зовсім так. Він надіслав тобі гроші, щоб ти і далі брехала. Доню, ти весь час брехала просто так, а тепер будеш брехати за гроші. Ну чого ти знову набурмосилася через усе? Це що таке? Я не знаю, тітко. Просто мені щось незручно. Завтра треба вже призначити день весілля, а змін ніяких. Навіть не зрозуміло, де будемо жити. Ой, дорога Сехер, сталося те, про що я казала. Ти зможеш продати свою обручку та купити будинок. Ні, я такого не зроблю. Треба дізнатися, де він узяв цю обручку. І як він собі уявляє наше подальше життя. Рахунок. Нарешті ти спустилася з небес на землю. Згадала, що ти дочка консьєржів. Джансу, візьми. Ти не можеш прогавити жодного шансу, правда? Яка ж ти жалюгідна. Прибираєш у квартирі, крутишся там. Усе робиш для нього. Гарного вечора. Левент у порядку. Ну ти що? Наче я сиджу і думаю про нього. Еміре, годі вже. А що? Я маю дякувати, що він не написав заяву? Але ж я знаю, чому він не заявив. Бо хоче тебе контролювати. Так, наче він ні в чому не винний. Цей абсурд триватиме, доки ти мене не вислухаєш. Дженсу, ти здуріла? Ану, тихо! Яка ганьба. Ти думаєш, що усе знаєш, але виходить, що і нас мучиш, і до нього несправедливий. Ти ще дізнаєшся, що таке мучитись. Твоя мама є? Нема. Вона саме поїхала у ательє. Джансу, що сталося? Емір переїхав сюди через Фаріхух. Я збісилася, коли Санем це сказала, але... Це правда. Емір її справді ненавидить. Тому що досі кохає. Зачекай, ну. Я щось пропустила? Не ти. Це я все пропустила. Коли ти сказала, що побачила їх у кав'ярні, треба було тобі повірити. Тепер вже пізно, нічого не зміниш. Емір неначе отруєний нею. Феріха отруїла його своєю огидною брехнею. А, Феріха, виходиш вчасно, то й повертайся вчасно, не затримуйся. Передай це подружці, щоб вона швидше одужувала.
Куди це Феріха пішла? Захворіла її університетська подруга, то вона пішла її провідати. Слухаю. Можете піднятися? Я вас чекаю. Ми сьогодні рано встали. У тебе є плани? А в тебе є? Я відкрита для ідей. Я сьогодні зайнятий. Багато роботи. Ясно. А ти краще сходи до лікаря. Не хвилюйся. Що ви хотіли? Щоб ви прибрали в моїй квартирі. Я більше не прибираю у квартирах, я вже сказала. Та невже? Завдяки прибиранню ви могли б сплатити борг. Але я цього щось не помітив. Якщо ви не довіряєте мені, пошукайте когось іншого. Я вас скоро ще покличу. Я знайду когось, хто у вас прибиратиме. Це вам. Ще болить? Ось моя мама передає. Це народний засіб, але... Скажімо, альтернативний. Мені прикро. Розкажи мені все. Просто я не все пам'ятаю. Коли ви поїдете? Я не їду. Тітко, він вам щось погане зробив? Та ні, не зробив. А нащо він тоді вас викликав? Обіцяю наказати Фрісі. Взагалі нічого не кажи. Добре, добре. Приїде Реза, я піду в магазин. Домовились? Так. Поскладай гарненько. Добре, тітко. Пана Йонала сьогодні не буде. Я вас про це не питав. Тепер про весілля можна тільки мріяти, зала нам не світить. Та нічого. Облаштуємо гніздечко. Мехмете, скажу дещо. Ми вже призначили день весілля, але ж нам досі нема де жити, ми бездомні. Так. Я теж про це думаю. То може це буде сюрпризом, як обручка? Хоч я й готова до сюрпризів, та я все одно хочу сама все вибрати. Сама облаштую свій дім, я ж тепер уже не працюю. Дозволиш мені все вибрати, правда? Який ще сюрприз?
Хотів тебе спитати. А тепер, коли з Феязом проблем немає, ми все владнали. Можна мені пожити у вас якийсь час? Дозволиш? У нас вдома? З моєю тіткою? Ну, поки вона не поїде в Німеччину. А потім ми будемо жити там удвох. Слухаю. Де зустрітися? У Гілз. Добре. Чекаємо протягом години. Бувай, Сехар, мені пора. З ким ти говорив, куди ти йдеш? До батька в контору. Я хочу подивитися весільні сукні з тіткою. Поїду звідси автобусом. А ти йди. Добре. Я ввечері подзвоню. Добре. Їдьте слідом за тим автобусом. Я не очікувала цього почути. Ви ж хотіли поїхати. Чому надумали залишитися? Та я рада, що ви залишаєтеся. Спочатку ви мені здавались дуже хвалькуватим. А тепер ви єдиний, з ким я щира. Тільки я не можу більше у вас працювати. Зараз маєш час? На що? Спочатку відв'яжімо троси. Здравствуй, Реза. Здравствуй, Зехра, здравствуй. Що сталося? Просто я давно вже не була у тебе. А що ти робиш зі всіма цими рахунками? Нічого, нічого. Просто працюю. Скажи мені, Реза, коли ми виплатимо кредит за все це? Ще 19 місяців. Звісно, довго. Слухай, Зехра, ти, мабуть, думаєш про Мехметове весілля. Я теж про це думаю. За нагоди я хочу поговорити з Вейселем, щоб Мехмет працював у нас. Ой, так-так, поговори, було б добре. Адже Мехмет мусить працювати або тут, або ще десь. Він повинен заради сім'ї. Але як же ми зможемо сплатити наш величезний борг тільки з твоєї зарплати? Син того чоловіка тобі щось сказав? Ні. Йому нічим нам дорікнути, хіба ні? Ми весь час, навіть без його нагадувань, потроху, але все ж регулярно сплачуємо. Реза, є один будинок, де потрібно прибирати лише двічі, але платити будуть, як за цілий тиждень. Це давня знайома пані Румейси мені запропонувала. Що ти думаєш? Ти не будеш працювати. Більше ніколи ти не прибиратимеш чужі квартири. Хіба я зможу почуватися нормальним чоловіком, якщо ти й далі будеш прибирати будинки? Ну, Реза, зачекай, послухай. Ми сплатимо борг. Навіть якщо доведеться передати його нашим онукам. Вай, Зехра прийшла. Здрастуй, дорога. Хай Аллах тебе береже. Як поживаєш? Добре, Веселю, спасибі. Я піду, пора вже. Боже, помагай. Бувай. Бувай, Зехра. Реза, скажи, щось сталося? Ні. Ні. Вейселю, мені з тобою потрібно дещо обговорити. Слухаю. Сідай.